Щодо порядку денного розкладу засідань Верховної Ради на поточний пленарний тиждень, в черговий раз включено дві дуже важливі ратифікації, і це стосується ратифікації Генеральної угоди між Кабінетом міністрів України та Урядом Республіки Польща про співробітництво у сфері оборони. 0175. В першу чергу мова йде про спільні навчання, і дуже важливо цю ратифікацію прийняти. Вона в чергове подається Кабінетом міністрів. Ми багато говоримо про Україну як члена НАТО. Прошу всіх зробити невеличкий практичний крок для того, щоб наші військовослужбовці мали можливість спільних навчань з військовослужбовцями тих країн, які вже є членами НАТО. Так само хочу наголосити на важливості угоди між Кабінетом міністрів України та Урядом Республіки Румунія стосовно співробітництва у сфері військових перевезень. Це 0153 ратифікація, і стосується вона безпеки перевезень і єдиних правил перевезень того військового обладнання, яке може власне нести небезпеку. Так само в черговий раз виноситься. Просили би підтримати. І наголошую на тому, що 7 законопроєктів, які виносяться на цей пленарний тиждень, є тими, які власне узгоджені дорожньою картою нашого законодавчого забезпечення угоди про асоціацію.